Сьома ранку. Павлоградці поспішають на роботу цим сквером. Як тут лунають вибухи. Росіяни атакують місто. На цьому місці вбили 43-річну жінку. Вона вже перестала бахати. Думаємо, отут лежить жінка з оторваною тою самою. Почув вибух, а згодом побачив на дорозі людину з відірваними кінцівками. Так почався ранок для пана Володимира. Чоловік був на роботі, коли росіяни атакували Павлоград. Вибухова хвиля вибила вікна у його будинку. Оце на лоджі в мене одне окно вибило. І вон, і все. Тут не страшно. Там затулив, температура 18,5. У Павлограді від ракетної атаки постраждало 15 багатоповерхівок. Ну, ударна волна, що було? Ужас був, ось. Це що винести? Оце вікна. І вже разів 10 виніс. Як почалось, все, кінець світу. Полетіли вікна, вон, видите, вікна всі забиті у людей. Всі вікна повилітали. Бахи дуже хороші були, бахи з кроваті злетіло. Нічого не відчувала, побігла у коридор, та й все відчуття. Тоді ще бахкало, ну вже тихше було. Російські залізячі пошкодили 4 школи. Директорка одного із закладів ділиться. Як тільки прийшла на роботу, почула перший вибух. Разом з тими 5 працівниками ми спустилися сюди в підвал. І в підвалі вже інші 3 удари ми чули. Пошкоджено було 43 скла. Деякі з них разом з рамами вивернуті були рами, тому що удар був дуже сильний, потужний. У сквері на місці прильоту з самого ранку працюють комунальники, ліквідують наслідки російського терору. Зокрема, прибирають посічені дерева. Комунальники також затуляють вікна ОСБ плитами та плівкою, прибирають скло та залізяча. Проте місцеві все ще знаходять уламки ракет. Відкрилося вікно, ну, слава Богу, нічого, ні, хоч стекла не повилітали. Я не знаю, кажуть, що в тому домі повилітали. А, от, подарок. Де ви знайшли такий? Та ось тут тільки що. Щоб вони гад відсіля збирали всі додому. Та кінці кінців, щоб вони там хоч чуть-чуть прозріли, щоб от цього наркотика путінського. Понад 40 родин постраждало від ракетного обстрілу росіян. Окрім багатоповерхівок та шкіл, понівечені реабілітаційний центр, спорткомплекс та заклад культури. Павлоградцям допомагають будівельними матеріалами, кажуть у міській раді, та обіцяють фінансову допомогу. Скільки необхідно, скільки зможемо і скільки необхідно, тому що можливості бюджету також обмежені у нас, ми надамо обов'язково допомогу. В основному це плівка, це скло, це якийсь шифер, там, якісь отакі покрівельні матеріали, те, що може бути в матеріальному резерві і те, що може бути пошкоджено. Росіяни також атакували і Павлоградський район. Наші захисники збили там ворожу ракету. Але уламки все ж понівечили приватні будинки та сонячні панелі. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».